Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Сьогодні маємо дуже щемну і в той же час життєстверджуючу історію. Євгенія Іванова 15 років служить у Національній гвардії України. Її родину війна застала у рідному Маріуполі. Коли розпочалися обстріли, жінка разом з мамою та трьома донечками ховалися та жили у підвалі. Про жахи війни, а також про загибель рідного коханого чоловіка, теж військового, Євгенія погодилася сьогодні розповісти. Пані Євгенія, вітаю вас. Вітаю. Добрий вечір. Добрий. Я пропоную все ж трішечки, знаєте, перегорнути назад ось ці два роки жахливої війни. Яким було ваше життя до початку повномасштабного вторгнення? Можете пригадати, яким був той ранок, 24 лютого? Ну, 24-го це було несподівано. Я вже вийшла з декретної відпустки і працювала в частині, служила в частині разом з чоловіком. Але ранок нас застав зненацька. О 3-й годині ночі нас підняли по тривозі, і ми мали прибути по місту дислокації частини. Ми так все зробили, ніхто нічого не гадав, не знав, що воно буде далі. Але спочатку у нас все не заладилось, як потрібно було. Бо ми жили даленько, далеченько так від частини, і нам потрібно було якось добиратися. І вже на той час не було ні одного, служба таксі не працювала, міський транспорт не працював, ми не могли, мали змоги визвати таксі, і ми все одно ж таки, але пройшов деякий час, і ми визвали таксі і проїхали в частину, і вже почалось те, що почалось, так скажемо. Ну, власне, ще трішечки хотілося б, щоб ви згадали, якою армія була до війни. Напевно, зовсім іншою, і так, жінок там було набагато менше. Зовсім інша була армія, жінок було дуже мало, наша частина була маленька, це був батальйон, який, його було призначення охорона громадського порядку. Нічого такого у нас не було. Жінок було дуже мало, це, ну, так скажемо, я не можу вам так приблизно сказати, ну, в розрахунку, як зараз, то жінок зараз багато в зв'язку з гендерною політикою. Жінки зараз займаються тим, чим раніше займалися чоловіки. Керували, і на офіцерських посадах багато жінок. То коли почалася війна, все докорінно змінилося, так? Але, напевно, ви, як і всі українці, думали, що це, як не завтра, то післязавтра закінчиться. Так, дивіться, ну, у нас же ж місто було прифронтове. В 14-15 році у нас вже був обстріл східної частини міста. І тому ми сподівалися, що ми були трошки готові, але тоді місто ж відвоювали наші війська, і тому ми мали змогу, що це також ось-ось і закінчиться. Але, на жаль, цього не сталося. А що було далі, коли окупанти почали нещадно гатити по місту? От коли вже стало небезпечно? Небезпечно стало, ну, десь, якщо ви дивилися, зараз вийде повторний прокат фільму «20 днів у Маріуполі», то там ось ця вся правда, як жили мирні мешканці. Тоді обстріли тривали в день і вночі? І вночі, так само. Так само. Чи гинули на ваших очах люди, чи були так, загиблі серед так. ваших? Так, мирного населення так. Коли ми знаходилися у брата, я вже не перебувала в маминій квартирі, бо свого житла ми не мали. От, і ми переїхали до брата, до квартири. І там вже, так, бачили, чоловік йшов у день гуляти з собакою і все. Скільки днів ви от жили у підвалі разом з мамою і трьома донечками? Так, і брат так? зі своєю сім'єю також з нами був там. Ну, ми жили десь 17 днів. 17 днів у березні, це ж тоді ще було холодно. І холодно, так. так? І от скільки людей проживало у таких умовах з вашого будинку, де ночували, де спали, як взагалі зігрівалися? Багато хто не хотів з мешканців спускатися до підвалу. Хотіли бути у своїх квартирах, але ми жили на другому поверсі у брата. І коли от
прилетів спочатку, один снаряд прилетів до 9-го поверху, пошкодили квартиру у першому під'їзді, потім до квартири також у перший під'їзд прилетіли у квартиру, і там були люди, але це добре, що ніхто не загинув. Брат сказав, ні, давайте спускатися туди. Спали ми на підлозі. Спочатку була можливість така розібрати диван, ми розібрали його, спали на ньому. Що було в квартирі з речей, ми одягали все на себе, на дітей. То це єдиний вихід був зігрітися, так? Так, так, бо розпалювати у нас тільки було, що ми готували їжу вже на дровах, там що знайшли якісь дрова, попиляли там якісь чоловіки нам. І спочатку у мене день починався на тому, щоб я змогла приготувати їсти. Дитина третя у мене була ще маленька. Скільки років було найменшій донечці? Ріки 8, десь так, півтора рочки, ріки 8, десь так приблизно було. Вона ще була в памперсах, і от помити дитину потрібно було, приготувати їсти. Їсти у нас не було, що хліба не було вже тоді в Маріуполі. І всі запаси, напевно, на той час вже скінчились. У нас був один хлібзавод, який знаходився на лівому березі, ми були на правому. Підвоза хліба не було з інших міст, як це було до війни, з Бердянська, з Запоріжжя привозили. У нас не було вже підвозу тоді хліба. І ми готували, хто міг, якісь, так скажемо, ліпьошки жарили. Смажили це на заморожене тісто? Чи ні. Ми самі його готували. Це бралась мука, трошки солі, змішувалась з водою і все. Таке густе воно робилося, щоб з нього можна було зробити якусь ліпьошку, так скажемо. І потім її смажили на сковорідці. Ваш чоловік у цей час виконував бойові завдання, так? От, чи знали ви, де саме він несе службу? Ні. Чи був з ним зв'язок хоч якийсь? Зв'язок ще трошки з'являвся. Такого зв'язку не було вже, тому що не було світла, газу у нас вже не було. А зв'язок потрохи, де-не-де, по місту з'являвся. Але це було небезпечно, щоб кудись ходити шукати. Але ми підіймалися вище в будинку, на вищі етажі, і можна було зловити якийсь зв'язок. І декілька разів так телефонував, але потім вже не було навіть цього. І 17-го ми виїжджали. Він, напевно, теж хвилювався за вас, так, хвилювався так, за донечку. Так, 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 так. Але як вас налаштовував, як підбадьорював? Він казав, виїжджайте, рятуйте дітей і все. Ми чекали евакуацію, але ніякої евакуації не було. І казали нам, що не чекайте, нічого не буде, вибирайтеся самі. Важко навіть уявити, що вам довелося тоді пережити і як взагалі все це витримала психіка. Діти, вони ж теж були налякані, як ви їх заспокоювали? Я хочу вам сказати, стосовно моїх дітей, я бачила, що вони не дуже налякані, то само собою були трошки, так скажемо, найменша, бо вона вже почала казати бах-бах, тобто ці взриви, це все. Але дорослі діти, їм це було цікаво. Вони не розуміли, що то дійсно так. І це все жахіття. Я старалась їх нікуди не випускати, щоб вони не виходили з підвалу взагалі. А тобто ось оці 17 днів так. Навіть подихати свіжим повітрям у дітей не було? Ні, неможливо було, тому що це дуже небезпечно. Були дуже сильні обстріли нас з авіації. Ви говорите, їли, готували так ці ліпьошки, да. І цим діти наїдалися? Чи, можливо, була можливість? Діти не наїдалися. Можливість була... брат, я, ми ходили десь у місто, шукали пограбовані, так скажемо, магазини, і що там було, те збирали. От ми збирали, натрапляли на тісто, брали. Але ж теж було небезпечно ходити по цим магазинам, виходити на вулицю. Але що було робити, якщо у тебе немає ні поїсти, ні попити? Благо, що у нас була недалечка криниця, ми ходили туди по воду. Ми мали що попити, а в інших районах міста не було цього навіть.
Євгенія, от в який момент вирішили виїжджати з Маріуполя? Ви говорите, одразу хотіли виїжджати, бо не нас було навчили. Можливості, так? Так, нас навчив 14-й рік. В 14-му році, коли почались тоді обстріли Маріуполя, я виїжджала з дітьми на власному авто, ми виїжджали. А коли зараз почалась війна, у мене не було змоги потрапити, щоб забрати своє авто, сісти і поїхати, бо палива не було. Паливо було лише для військових, для цивільних палива не було. В який момент все ж вдалося виїхати? Хто вам у цьому допоміг? Це випадковість. Я дуже вдячна цим людям. Це випадковість. Це знайомі приїхали брата забрати у сусідньому будинку, забрати когось зі своїх рідних. Але, на жаль, люди відмовились їхати, і тоді я запропонувала спитати, чи є місця і куди вони їдуть. Вони сказали, що вони їдуть до Бердянська. Я спитала, чи буде де розташувати мене з дітьми, бо вони сказали, що ми заберемо тільки дітей. Я сказала, дітей я самих не віддам. Ви ж військовослужбовець, так. І ризик потрапити у полон так, був високим. Так, більше вам скажу, я везла форму. Везли форму? Так, везла форму і везла... Ризикнули? Так, і везла всі необхідні свої документи. Мені це вдалося. Як пройшли блокпости? Дуже важко, дуже хвилювалися перед Токмаком, Васильівкою, дуже нас оглядали, але мене врятувало те, що у мене мама пенсіонерка. І троє дітей? Ні, не скажу вам, що троє дітей це врятувало, а то, що у мене була найменша сама маленька, і вона завжди була при мені на руках. Тобто ці фільтраційні жорсткі перевірки, так, вони так. Вас хто був не сам, хто був сам, чоловіків однозначно всіх оглядали, роздягали, дивилися ноги, все. Жінки, хто старше 35 років, всіх оглядали, перевіряли телефони. Таке було. Коли отримали звістку про загибель чоловіка, і що вам відомо, як він загинув? Я отримала вже була, коли у Запоріжжі. Нам потрібно було звітувати, де ми знаходимося і куди далі будемо пересуватися. Так. І зателефонували нашому командуванню, доповіли. І тоді вже мені командування так і так сказало, що, на жаль, чоловіка немає, що він загинув. Отримав поранення? Так, вони сказали, отримав поранення несумісні, поранення нижніх та верхніх кінцівок. Але я досі не знаю, від чого він загинув, бо це така версія командування, а версія мого начальника зв'язку, який його бачив, тіло, знімав з нього особисті речі, які, на жаль, також не змогла отримати, бо наша частина потрапила у полон за рішенням пана Зеленського. І там ці, можна так сказати, м'яко кажучи, орки забирали все. Тобто я особистих речей чоловіка я не отримала, на жаль. А він його бачив і він казав, що, ну як, він каже, я не знаю, від чого він загинув. Але тіло було все ціле. Як донечки відреагували на цю сумну звістку? Як вони взагалі це пережили? Ну, дивіться, моя друга дитина Софія, вона дуже була близька з батьком. Це татусева донечка, так скажемо. Скільки років їй? Зараз їй вже 13. Але ну, я розуміла, що довго це я не зможу скривати від дітей. Тому змушена була ще в Запоріжжі це розказати. І у дитини був стрес, зрив моральний. Вона казала, я не хочу жити без батька. Витримали, пройшли цей шлях так, разом. Так. Але вже тут, у Дніпрі, почали з'являтися багато таких організацій. Спочатку, коли ми приїхали, це перша організація, яка нам допомогла, це «Діти героїв». Але вони знаходяться у Києві. Я їх сама через ресурси інтернету знайшла. І вони організовували для сімей загиблих виїзну таку психологічну підтримку
до Іспанії. І спочатку я от наважилась туди на реабілітацію відправити свою цю дитину. Як взагалі вас зустріло Дніпро? Чи відразу вам вдалося знайти житло? Адже родина у вас велика. Ви мама і три донечки. Так, розказую вам це. Також знайомі мого брата. Перші знайомі нам допомогли виїхати до Бердянська. Другі знайомі нам допомагали вже в Запоріжжі виїхати з Запоріжжя до Дніпра. А в Дніпрі нас зустріли тут друга, третя вже, так скажемо, родина, яка нам допомогла з житлом. Вони нас прихистили і всім допомагали, і досі нам допомагають, і ми спілкуємося. Це дійсно важливо, що зараз під час війни українці згуртовуються, об'єднуються, допомагають одне одному. Зараз ви продовжуєте нести службу у Національній гвардії України. Так. Які обов'язки виконуєте вже тут, у Дніпрі? Ті ж самі, що й виконувала у тій частині, поки нічого не змінилося. Ви, напевно, сумуєте за рідним містом, за друзями, за знайомими. І чи з усіма є зв'язок? Дивіться, ну, за містом так сумуємо, бо наше місто саме перед війною почало розквітати. Ну, дуже змінилось воно перед війною. Сумуємо за містом. Багато друзів роз'їхалися. Хтось навіть поїхали, так скажемо, на ту територію. З такими людьми ми не спілкуємось. Ну, а так, тут хто кого бачу, то є такі однокласники. І спочатку тут був однокласник мій, досі є, який мені допомагав тут, коли я приїхала, знайомив з містом, казав, куди піти. Тобто багато таких, які переїхали до Дніпра, з якими ви продовжуєте вже товаришувати і спілкуватися зараз. Саме тут, а як донечки, власне, адаптувалися до нових умов життя, до навчання? Розкажіть трішки про це. Ну, адаптація, я так скажу, ну, якщо б не коронавірус, воно б, мабуть, було трошки важче. А то, що перед початком війни був коронавірус, діти були вдома вже онлайн, так скажемо. І тому їм було, я думаю, не важко спілкуватися онлайн. І ми одразу знайшли і школу, де нас також взяли. І старша, і середня донька тут навчалися, у Дніпрі. Хоча багато дітей навчалися онлайн у наших маріупольських. У нас також виїхала десь приблизно, я так думаю, десь школ 10, мабуть, і діти продовжують там навчатися. Але у нас була така школа, що вона залишилась багато керівного складу, залишилась там, у Маріуполі. Тому різні вчителі у нас роз'їхалися, нам не було де. І час спливав, і вирішили влаштувати дітей. Так, вже звичайно, тут, щоб діти не відставали. Так. А чи мрієте повернутися до Маріуполя, коли він стане українським? Мріємо, хоча куди повертатися? Але питання, коли це буде? Хочемо якнайшвидше, але ж не знаю. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше і що відбудуються українські зруйновані міста. Дякую вам, пані Євгенія, за цю розмову, дякую вам за це інтерв'ю. Але ще наостанок хочу запропонувати вам долучитися до нашої постійної рубрики «Бліц». Я буду ставити короткі запитання, спробуйте на них коротенько відповісти. Починаємо. У котрій годині починається день мами трьох дітей, військовослужбовиці, і чи взагалі він колись закінчується? Починається в 5:30 ранку, а закінчується десь приблизно в 22-23. Вам військова форма дуже личить, а чи любите ви сукню і підбори, і чи можете пригадати, коли в останнє одягали? Так, це я люблю, але, на жаль, зараз немає таких моментів, щоб можна було кудись так вдітися і піти. Бо до цього немає зараз у мене часу, на жаль. У кожної жінки є свої слабкості. Чи є такі у вас? Так, є. Розкажіть. Я дуже люблю солоденьке, так скажу. Ага, не можете собі в цьому відмовити. Не можу відмовити, це дуже рідко, але
люблю. Чи є у вас хобі, захоплення? І знову ж таки, чи вистачає на це часу зараз? До війни було хобі, коли ще була в декретній відпустці, а зараз на це немає часу, на жаль. Ідеальний відпочинок для вас – це який відпочинок? Це відпочинок, коли мене ніхто не турбує. Ні діти, ні... Побути наодинці з собою, так, побути в тиші. Так, так. Чи є щось таке у житті, що вас найбільше дратує? Дратує. Ну, я вам так скажу, дратує люди, які не поважають військових. Є такі зараз, на жаль, і у Дніпрі, і вони мені зустрічалися з самого початку війни, коли я сюди переїхала. Є такі, коли вони не поважають військових. Якщо вони бачать у формі військового, то, можливо, вони щось трошечки... Така неповага, напевно, є найгіршим, що може бути. А якщо вони не бачать, що ти у військовій формі, взагалі нічого. А от які якості найбільше цінуєте в людях? Чесність, відвертість. Що ніколи не зможете пробачити? Непорядність. Якщо брешуть, так скажемо. І останнє запитання. Чи є у вас мрія? Є. Знайти чоловіка. Дякую вам, пані Євгенія, за це інтерв'ю. Да. Дякую вам за щиру розмову. Віримо в вас. Віримо в Національну гвардію України. Yeah. Віримо в ЗСУ. Дякую вам дуже. Я нагадаю, Євгенія Іванова, військовослужбовиця, сьогодні була в гостях у нашій студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.